Пані Віра разом з чоловіком паном Євгеном, колишнім військовослужбовцем, прийшли до ветеранського простору, аби оформити необхідні соціальні послуги. Чоловік участвував в бойових діях, був, на жаль, поранений, отримав травми, контузія, це саме так основне, і осколочні поранення, має інвалідність третьої групи. І вже ми дуже багато пройшли по збору документів і оформленню цієї пенсії, всього. І зараз у нас теж є багато проблем. З метою допомоги військовим, ветеранам, а також їхнім родинам з оформленням державних послуг у Тячівському будинку культури функціонує ветеранський простір. В нас новостворений заклад, функціонуємо з листопада, надаємо соціальний супровід по вирішенню питань з пільгами, з житлом, здоров'ям. Наразі не дуже, бо багато хто не знає, що за нас ми якраз починаємо нашу працю. Ну, плануємо розширятися. Тут допомагають вирішити питання лікування, реабілітації, соціального захисту, земельних та житлових труднощів, юридичної підтримки, соціальної та психологічної адаптації ветеранів, членів їх сімей та членів родин загиблих. Загалом реалізації своїх прав та пільг у різних сферах. Із військовослужбовцями, із ветеранами, із сім'ями, на жаль, загиблих військових. Мета – об'єднати всіх ветеранів, щоб ми мали, проводимо анкетування, щоб ми знали, скільки у нас в районі є ветеранів, щоб ми знали їхні потреби, проблеми їхні, і будемо допомагати їм в вирішенні цих проблем. Пані Віра каже, якістю надання послуг задоволені. У подружжя ще є питання, які вони хочуть вирішити. Сподівається, що фахівці центру їм допоможуть. Я дуже раді, що відкрився такий центр, де можуть допомагати таким людям, як ми, тому що самому дуже важко це все зробити. Не знаєш, куди йти, законів багато. Так як ми ВПО і чоловік-інвалід війни, і в Харкові, на жаль, ми не можемо ще повернутися, прочитали, що має право отримати безоплатно житло. І ось хочемо це питання якось вирішити. Є програми різні. Створення ветеранських осередків – це одна з можливостей, яка допомагає ветеранам, військовослужбовцям та їхнім родинам вирішувати нагальні питання. Дуже важливо, щоб наші захисники та їхні рідні мали можливість вільно приходити до ветеранських просторів отримати консультації.